На днях у Вашингтоні був оприлюднений свіжий звіт Світового банку. Він доволі незвичний. Адже майже в середині десятиліття, яке, як очікувалось, стане трансформаційним для розвитку, світ стоїть на порозі економічного антирекорду. До кінця 2024 року трапиться, як очікують, найповільніше п'ятирічне зростання ВВП за останні 30 років. Саме про це свідчить нещодавній звіт Світового банку про глобальні економічні перспективи. З одного боку, глобальна економіка знаходиться в кращому стані, ніж рік тому. Ризик світової рецесії знизився, тобто очікують так звану м'яку посадку наступного року. В основному це відбулося завдяки міцності економіки США, її фундаментальній силі. Але зростаюча геополітична напруга може створити нові загрози для світової економіки. Тим часом середньострокові перспективи затьмарились для багатьох країн, що розвиваються на тлі уповільнення зростання в більшості великих економік. А ми з вами розуміємо, що це взаємопов'язані речі. Да? Якщо погані речі йдуть, справи йдуть в високотехнологічних, потужних країнах-виробниках, то в них зменшується попит на ресурси, на сировину, і оці країни, що розвиваються, які значною мірою залежать від експорту сировини, вони також на собі це все відчувають. Тут далася в знаки і сповільнення глобальної торгівлі, і більш жорстких фінансових умов за десятиліття. Ми про це ще окремо поговоримо, тому що от всі п'ятирічці погані, да, тобто, ну, по суті, більше половина – це період так званої жорсткої монетарної політики, да, тобто дуже високих ставок, які встановлені Федеральною резервною системою, вийняття ліквідності з американської економіки, да, тому що раніше, там ми беремо попередні, перед цими ще попередні 5 років, то це дуже низькі ставки, вартість кредитів дуже дешева і грошова маса зростає. Да? Зараз ситуація вже останні кілька років фактично кардинально інша, тому не дивно, що світова економіка гальмує. Так от, зростання світової торгівлі в 2024 році очікується лише на рівні половини середнього показника за десятиліття до пандемії. Тим часом вартість позик для країн, що розвиваються, особливо для тих, що мають погані кредитні рейтинги, залишиться високою, оскільки глобальні процентні ставки найвищі за 4 десятиліття з поправкою на інфляцію. І прогнозується, що глобальне зростання сповільниться третій рік поспіль. З 2,6% минулого року до 2,4% от у цьому 2024 році. Це майже на 0,75% нижче за середній показник 2010-х років. Прогнозується, що економіки, які розвиваються, зростуть лише на 3,9%. Це понад відсотковий пункт нижче за середній показник попереднього десятиліття. Це серйозно. Після розчаровуючих результатів минулого року країни з низьким доходом мають зрости на 5,5%. І це слабкіше, ніж очікувалось. До кінця 2024 року приблизно в одній з кожен 4 країн, що розвиваються, і близько 40% країн з низьким доходом, вони будуть все ще біднішими, ніж були в переддень пандемії COVID у 2019 році. Тим часом в розвинених економіках зростання має сповільнитися з 1,5% в 2023 році до 1,2% цього року. Без серйозного коригування курсу 2020-ті роки увійдуть в історію як десятиліття втрачених можливостей, каже Індермід Гіл, головний економіст та старший віце-президент Світового банку. Короткострокове зростання залишиться слабким, залишаючи багато країн, що розвиваються, особливо найбідніших, у пастці, з паралізуючими рівнями боргу, ненадійним доступом навіть до їжі, майже для одного з кожних 3 людей. Це перешкоджатиме прогресу в багатьох глобальних пріоритетах, наголошують у Світовому банку. Там також підкреслюють, що ще існують можливості змінити хід подій. І вони кажуть, що звіт пропонує чіткий вихід з цього, да, тобто трансформацію, швидкі дії урядів, які мають прискорити інвестиції. До речі, для боротьби зі зміною клімату, для досягнення інших ключових глобальних цілей розвитку до 2030 року країнам, що розвиваються,
потрібно забезпечити значне збільшення інвестицій, десь приблизно 2,5 трильйони доларів на рік. Це гігантська сума. Без комплексного пакету політик перспективи такого збільшення практично немає. Зростання інвестицій на душу населення в країнах, що розвиваються, між 2023 і 2024 роками очікується в середньому лише на 3,7%. І це лише трохи більше, ніж половина темпів попередніх двох десятиліть. Тобто зростання інвестицій сповільнюється, зростання економіки сповільнюється. На цьому фоні глобальні виклики, такі як зміна клімату та інші, вони не стають менш значущими, а навпаки. Цей звіт Світового банку, він пропонує глобальний аналіз, причому він претендує і на новизну, і на повноту, як стверджують Світовому банку, аналіз того, що потрібно зробити для створення тривалого інвестиційного буму. Вони виходять з досвіду 35 розвинених економік, 69 економік, що розвиваються, і аналізують останні 70 років. І цей звіт виявляє, що економіки, які розвиваються, часто отримують економічний вітер у вітрила, коли вони прискорюють зростання інвестицій на душу населення до щонайменше 4% на рік і підтримують його хоча б протягом 6-7 чи більше років. І з цим темпи зближення відбуваються з рівнем доходів розвинених економік, при цьому знижується рівень бідності, та, тобто скорочується інфляція. І що саме ключове, це зростає продуктивність, причому вона зростає не, як сказати, непропорційно швидко, да? Практично вчетверо за аналізом Світового банку. Але мені видається, що коли Світовий банк каже про ці явища як про однорівневі, да? Тобто про залучення інвестицій, зростання продуктивності, скорочення інфляції, то ставити їх на один щабель, на мій погляд, ну, недостатньо коректно, тому що тут є один фактор, який є абсолютно діамантовий. Да? Оцей фактор зростання продуктивності. Тому що, ну, у Світовому банку претендують на повноту і на велику перспективу 70 років. А мій вчитель, професор Ерік Райнерт, вивчив економічний розвиток всього світу практично за 500 років. За 500, а не за 70. Він знайшов економічні паттерни розвитку, які роблять одні країни багатими, а інші країни бідними. Я поділюся аналізом, оглядом його книги про багаті і бідні країни, які я робив у себе на каналі. Так от, його відповідь на те, чому одні країни супербагаті, а інші занепадають, полягає в якраз в продуктивності економіки, яка напряму залежить від економічної спеціалізації, яка залежить від того, на чому переважна країна фокусується і спеціалізується, що вона переважно виробляє. От що країна виробляє, настільки заможною або настільки бідною вона і буде. Але цей фактор, діамантовий фактор, да, вони ставлять в один рівень з рівнем інфляції. Рівень інфляції – це фактор вже енного наступного рівня, який йде за цим фундаментальним індикатором. Да? Тобто не можна це просто все змішувати, тому що тоді ти не отримаєш рецепти, що тобі робити. Так от цей звіт під назвою «Глобальні економічні перспективи» Світового банку, він наголошує, що дві третини країн, що розвиваються, зокрема експортери сировини, країни-експортери сировини, до яких, на жаль, належить і Україна, вони можуть зробити для уникнення от таких циклів спаду і надто швидкого зростання, яке залежить від кон'юнктури, деякі рішення в економічній політиці. Взагалі, Світовому банку підкреслюють, що є проблема в тому, що сировинні країни надто залежать від от цього економічного циклу, так, і надто залежать від цін на сировину, що зрозуміло. І вони замість того, щоб боротися з своєю залежністю, вони навпаки проводять так звану проциклічну політику. Тобто, наприклад, коли відбувається зростання цін на сировину, ці країни заробляють більше і вони починають більше витрачати. Вони така фіскальна політика, да, що вони більше витрачають і трішки розганяють додаткове своє зростання в економіці. Коли зростання цін на сировину підвищує на 1% пункт, уряди збільшують витрати так, щоб підсилюється зростання ще на 0,2% пункти. Та?
І загалом в хороші часи фіскальна політика, вона схильна перегрівати економіку в таких країнах, а в погані часи вона навпаки поглиблює спад. Тобто такі американські гірки виходять. Та? І ця проциклічність, вона на 30% за аналізом Світового банку сильніша в країнах сировинних експортерах, ніж в інших країнах, що розвиваються. Так от, фіскальні політики мають тенденцію бути також на 40% більш волатильними в цих економіках за спостереженням Світового банку. Що значить більш волатильними? Постійно міняються бюджетне законодавство, податкове законодавство. Да? Тобто воно значно менш стабільне, ніж в країнах-виробниках. І знов-таки ми можемо це з вами спостерігати і в Україні. Так от, ця нестабільність пов'язана з більшою проциклічністю, волатильністю фінансової фіскальної політики загалом, створює хронічну перешкоду для зростання економіки країн-експортерів. Таку знахідку роблять у Світовому банку. І вони кажуть, що цю перешкоду можна зменшити шляхом впровадження такого фіскального режиму, який допоможе дисциплінувати витрати уряду, тобто фактично політика економії, да, тобто austerity measures, як це називають в розвинутих країнах. Вони говорять про рецепти прийняття гнучких режимів обмінного курсу, да, тобто відпустити валюту і уникнення обмежень на рух міжнародного капіталу. Тобто вони кажуть, що ці заходи можуть допомогти країнам, експортерам сировини підвищити зростання ВВП на душу населення на цілий відсотковий пункт кожні 4 або 5 років. Країни також можуть виграти від створення суверенних фондів багатства, інших фондів на чорний день, які можуть швидко використовувати в надзвичайних ситуаціях. Тобто, по суті, з одного боку, в Світовому банку вони ставлять діагноз, да? Тобто повільне економічне зростання, вони знаходять паттерни, які пов'язані з тим, що це через те, що низька продуктивність і мало інвестицій. Тобто діагноз достатньо правильний. Але замість того, щоб дати рецепти, які це насправді виправляють, на мій погляд, Світовий банк дає ті рецепти, які можуть зробити навіть гірше. Тому що, вибачте, наприклад, повне усунення перешкод на рух міжнародного капіталу означає тільки одне, що розвинуті країни зможуть абсолютно моментально виводити свій капітал з ринків країн, що розвиваються, з ринків країн сировинних експортерів при найменшому наближенні фінансової кризи. Вони і так це роблять, насправді. От, але там є якісь мінімальні бар'єри в кожній країні, в тому числі Національний банк України такі бар'єри встановлює. До речі, завдяки цим бар'єрам значною мірою до сьогодні вдалося втримати стабільність гривні навіть під час війни. Якщо б таких бар'єрів не було і був би абсолютно вільний рух капіталу міжнародного, да, то в тому числі, то ми б з вами побачили сьогодні зовсім інший курс гривні, неспівставний з тим, який ми бачимо. Тому, на мій погляд, ця рецептура, про яку каже Світовий банк, вона не є адекватна тій проблемі, тій глибині проблеми, яку треба вирішувати. Тому що чим лікується повільне економічне зростання? Підвищенням продуктивності економіки. Окей, чим лікується низька продуктивність економіки? Тому що до цього висновку приходять, до речі, не тільки професор Райнерт, а інші дослідники з Гарварду і з MIT, відоме дослідження економічної складності. Про нього я запишу окреме відео. Так от, чим лікується низька продуктивність економіки? А вона лікується зміною економічної спеціалізації країни, зміною професії країни. Чи можна змінити професію країни, просто відкривши кордони для міжнародного капіталу в усі боки і швидке введення, швидке виведення? Та? Тобто, чи можна вирішити проблему хронічно-сировинної економіки тим, щоб просто створювати фонди багатства, як кажуть у Світовому банку, на чорний день? Тобто, щоб що? Одна справа, я розумію, якщо робити як Норвегія, да? Ти береш кошти від, так би, експорту нафти, і ти ці кошти спрямовуєш на розвиток інновацій, зеленої енергетики, да? Тобто ти трансформуєш професію своєї країни, робиш її менш залежною від сировини, а більш інноваційною, більш виробничою, більш технологічною і, значить, більш продуктивною. Це одна історія. Да?
А інша історія – просто накопичувати ці фонди на чорний день, і коли ти менше заробляєш, то ти ну, маєш звідки брати кошти там, для бюджетних видатків, для соціальних якихось речей і так далі. Якщо не міняти професію країни, якщо не міняти спеціалізацію країни, так, буде менша волатильність, тобто буде менша амплітуда цих американських горок, але ці американські гірки, вони будуть на дуже низькій орбіті, там, де вони й були, для сировинної економіки. Тому головна проблема сировинних економік в низькій продуктивності, лікується вона тим, щоб перестати бути сировинною економікою. Для того, щоб це зробити, зрозуміло, що потрібна відповідна стратегія. Я поділюся відео на цю тему. І треба обирати, які види підприємництва, які види бізнесу ми плекаємо в своїй країні. Тому що одні з них є дуже корисними і їх треба плекати. Відео про це буде тут. А інші є такими, які потрібно обкладати додатковими податками і навпаки стримувати. Так, види підприємництва не однакові, вони мають абсолютно різну корисність. Тому що якщо ставитись до різних видів підприємництва як для рівноцінних, то буде просто консервація того, що має сировинна економіка. Консервація статус-кво, значить низька продуктивність, значить бідність, значить висока залежність від цієї циклічності зовнішніх ринків. І ну, потім Світовий банк буде радити економити і формувати фонди на чорний день. Замість того, щоб насправді міняти професію країни на краще. Але про це наступний раз. Друзі, з вами був Віктор Галасюк. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і підтримуйте нас на Patreon.